Мене звати Лілія Лобур, і щоранку на Суспільному про файне місто Тернопіль ви дізнаєтесь від мене. Тернопіль – моє місто і єдине в Україні, в центрі якого є став площею понад 300 гектарів. Над ставом височить символ міста і найстаріша будівля – Тернопільський замок, якому майже стільки років, як і Тернополю – 473. Ще у нас є, як і у Франції, Єлисейські поля. Тернопільський тристоронній годинник – єдиний в Україні часомір такого типу. Герої наших сюжетів – тернополяни, які наважилися змінити власні професії та життя заради мрій. Рустам Давлетов залишив роботу у банку, щоб стати художником. Вікторія Колодій створює етноіграшки за власною унікальною технологією. Ми у пошуку нових історій, адже герої наших сюжетів доводять, що мріяти ніколи не пізно, як і прагнути нових висот із ранком на Суспільному.